Мирний, однак шумний мітинг відбувся під стінами Закарпатської ОДА. Жителі Холмківської, Стороженецької, Терновецької сільрад Ужгородського району масово прийшли вимагати дозвіл на створення об'єднаної територіальної громади з 8 сіл, центр якої має бути у селі Холмок. Люди зібралися сьогодні тут, щоб нам сказали всім, чому не хочуть дати нам цей висновок на об'єднання. По законодавству ми пройшли всю процедуру, у нас є всі чисельність населення, інфраструктура, все дозволяє для того, щоб ми могли об'єднатися. Але чому конкретно нам ніхто нічого не говорить? На нашій території Джебель, Ядзаки є багато фермерських господарств, які сплачують досить багато податку, і 60% залишало би це ПДФО нашій громаді. Бюджет нашої громади складав би як мінімум 140 мільйонів гривень. Це суттєво. Якщо на сьогоднішній день всі три сільські ради, наш бюджет порядка до 28 мільйонів, 28 там до 30, то 140 ми могли би утримувати в належному стані і школи, і садочки, і розвивати свої населені пункти. За словами речника Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, справа не лише в тому, що є невідповідності у поданих заявках до обласної державної адміністрації, а перш за все у тому, що в разі створення ОТГ Ужгородський районний бюджет втратить більше 43% надходжень основного бюджетоутворюючого джерела – податку на доходи фізичних осіб. В результаті не буде можливості утримувати соціальні об'єкти, які фінансуються з районного бюджету. Щоб не вийшло так, що кілька сіл, от трьох сільрад, там 8 сіл входить, будуть жити дуже добре за рахунок того, що у них величезні ПДФО із інвестиційних підприємств, як Джейбіл, Флекстронікс, Ядзаки і інших, які були створені ще в період дії закону про спеціальний режим інвестиційної діяльності. А інші села взагалі залишаться голі-босі. Тому це головна причина, чому голова ОДА не хоче давати погодження на створення об'єднаної територіальної громади. Більше того, за словами Ярослава Галаса, згідно з останніми змінами у законі, який нещодавно ухвалила Верховна Рада, про добровільне об'єднання територіальних громад, тепер створювати ОТГ можна і навколо міст обласного значення. А села Холмківської, Стороженецької і Терновецької сільрад де-факто і є передмістям Ужгорода. Створювати ОТГ навколо обласних центрів можна, немає необхідності отримати добро, це просто треба, щоб проголосували сільські ради і міська рада Ужгорода про те, що вони хочуть об'єднуватися. Але тут немає бажання ні з боку сільських рад, ні, очевидно, ні з боку Ужгородської міської ради. Тому питання от поки що залишається невирішеним. До мітингувальників вийшов заступник голови ОДА Віктор Мікулін, оскільки губернатор поїхав у відрядження до Києва. Посадовець відповів на всі запитання та запропонував свої ініціативи, а головне – пояснив, чому стільки разів присутні отримували відмову. Держава повинна бути або змушена буде держава надавати більше субвенцій до району. Тому ми і це враховуємо. Повірте, що не може бути, що одні стануть спроможними, тобто багатими, а в інших не буде навіть на зарплату в садочках, у школах і інше, що утримується за рахунок державного бюджету. Тому це є теж проблема. Нас не чують в цьому напрямку. Те, що ця громада спроможна – це факт, але і те, що через її створення можуть постраждати інші села, заперечувати теж не можна. У підсумку мітингувальники вирішили створити ініціативну групу, яка повинна зустрітися з Геннадієм Москалем особисто і розставити остаточно всі крапки над «і».